того в Англії умер принц Філіп у 99 років, котрий, согласно його біографії, родився православним греком, хрестився в православній церкві, і як він міг стати почти главу Великобританії, супругом глави Англіканської церкви. Принц Філіп родився на острові Корфу у Греції, був хрещений по православному обряду. Ото правда. При рожденні отримав титул принца греческо-датського. Його отець – правнук руського царя Ніколая I, його бабка Ольга Константиновна Романова, тобто із доброї фамілії. Він був єдинственним сином греческого принца Андрія і внуком короля Греції Георга I. Но судьба сім'ї Філіпа зложилася трагічно, і в началі 20-х років ХХ віка западні банкіри продовжили крушити європейські монархії, і самі ось ця сім'я Філіпа перейшла з Греції. І в 46-му році принц греческий і датський Філіп попросив у короля Георга VI руки його дочері Єлизавети. Но ради брака з дочерю короля Великобританії принц Філіп мусив відказатися від православної віри і прийняв англіканство. Також по настоянню короля він отрікся від своїх титулів принца греческого і датського, отримав взамін британські титули герцога Единбурзького. З нашої точки зору поміняв титули земні, но лишився главнішого титула, ім'я котрому православний християнин канонічної православної церкви. Ми все об'ясняємо всім розкольникам, всім греко-католикам, котрі одійшли від православ'я, но в православі видять ворога. З того моменту, по нашому вченню, одійшовши від православної церкви, де б вже не був, він відпадає від Христа. Ну, а остальное кожен має голову і най розслідує, як ото є.